Пандемія коронавірусу стала серйозним випробуванням для усього світу. Кожна країна запроваджує свої методи боротьби, щоб запобігти поширенню недуги, яка уже забрала життя майже 44 тисяч мешканців планети. Переважна більшість європейських країн запровадили карантин та цілу низку обмежувальних заходів. За таким алгоритмом діє і Чехія, де живе і працює багато наших співвітчизників. Згідно з офіційною статистикою, яка публікується на сайті з метою максимального інформування громадян, в Чехії кількість людей, які заразилися COVID-19, станом на 1 квітня складає понад 3 тисячі людей. 45 осіб вже одужали, 32 померли внаслідок ускладнень, викликаних вірусом. Понад 55 тисяч громадян пройшли тест на коронавірус. Карантин у Чехії запровадили з 16 березня. Попередньо він мав тривати до 24 березня. Проте чеський уряд продовжив термін дії надзвичайних заходів до 6 години ранку 11 квітня. А ситуація з карантином, я думаю, всюди однакова. Всі сидимо вдома, стараємося не виходити. Заборонено сходити без маски, маю маску з собою, але щоб ви краще мене чули, зняла її. Далі, що в нас, які вводять запровадження, ходять зараз, можете подивитися всюди тільки по дві людини. Заборонили, щоб ходило більше, може ходити тільки парами або сім'єю. А далі, що в нас, які ввели провадження, наприклад, в магазині ввели спеціальні години, де можуть купляти люди старшого віку від 65, наприклад, від 8 до 10, можуть ходити тільки люди старші купляти до магазину. А потім в магазинах, що в нас ще ввели нового, що всі користуються одноразовими рукавичками. А ці кошечки зразу стоять на місці, дезінфікують, а так далі. Не знаю, тут багато чого вводиться, і вводиться кожного дня щось нове. На час карантину Чехія закрила свої кордони для іноземців, крім тих, хто має право постійно чи довготривало перебувати в цій країні. Як і в багатьох європейських країнах, тут зачинені ресторани, бари, кафе, музеї, ТРЦ, навчальні заклади та навіть храми. Уряд Чехії закликав громадян максимально обмежити контакти з іншими людьми та не виходити з дому без нагальної необхідності. Дозволено ходити на роботу, в магазин, надавати соціальну допомогу та відвідувати родичів. Також можна відвідувати банки і пошту. У всіх інших випадках вільне пересування по країні забороняється. Також у Чехії частина компаній перевели своїх співробітників на дистанційну роботу. У громадських місцях люди повинні тримати відстань між собою не менше 2 метрів. Через продовження карантину усі заборони залишаються чинними. Наразі не можна вільно пересуватися територією Чехії та збиратися в громадських місцях більше 2 осіб без нагальної потреби. Також до 11 квітня продовжено заборону ведення роздрібної торгівлі, надання послуг, діяльності ресторанів та інших закладів громадського харчування. Триває заборона виходити на вулицю без маски. Виняток становлять тільки діти до 2 років та водії транспортних засобів, які пересуваються в салоні автомобіля без пасажирів. Залишається чинним у Чехії правило, що з 8 години ранку до 10 години ранку закупи в магазинах можуть робити люди, котрим за 65. МВС Чехії до 12 квітня продовжило заборону на в'їзд до цієї країни для всіх іноземців, за винятком тих, які мають посвідку на тимчасове проживання понад 90 днів або посвідку на постійне проживання і виїхали з Чехії до 12 березня або використовують територію Чехії як транзит або громадян ЄС, які є подружжям чеських громадян. При цьому встановлено нове правило, відповідно до якого 14-денний карантин стає обов'язковим для всіх осіб, чеських громадян та іноземців, які в'їдуть на територію Чехії від 31 березня. Продовжено дію заборони здійснювати міжнародні пасажирські перевезення з та до Чехії до 14 квітня. За порушення карантину у Чехії передбачено великі штрафи. За інформацією ЗМІ, подекуди вони сягають до 100 тисяч євро. Як повідомив прем'єр-міністр Чехії, під час спеціальної прес-конференції розповсюдження коронавірусу може бути розцінене як злочин. Контролює дотримання карантину поліція та понад 2 тисячі військовослужбовців, а також декілька сотень співробітників митниці.
Як зауважила Мар'яна, українка, яка живе і працює у Чехії, громадяни цієї країни дуже законослухняні, про що свідчать практично порожні вулиці Праги. Як зауважила дівчина, громадяни відчувають, що держава турбується про них. В Україні триває активна інформаційна кампанія, в ході якої доступно пояснюють, чому важливо дотримуватися рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я та чому важливо залишатися вдома. Кордони, звичайно, закриті, нікуди виїхати ми не можемо. У мене було день народження, і 3 місяці наперед ми планували його відмітити в Німеччині, потім ми вже купили квитки до Франції на вікенд. Але так вийшло, що я тільки приїхала до Німеччини і святкувала свої день народження. На другий день мені прийшла смс-ка, що я знаходжуся в країні, в якій там є велика кількість інфікованих, і маю повертатися додому, тому що Чехія закриває границі. Тоді я все залишила, повернулася, встигла повернутися останнім автобусом. Звичайно, я приїхала, 2 тижні я пробула вдома, нікуди не виходячи. Це я розуміла сама, що це був перший день, що вони виголосили це, але я як людина самосвідомо розумію, що мені треба залишитися вдома. Як чехи говорять, що вони не дуже задоволені своїм вибором влади, але я, перебуваючи тут, я побачила, що їхня влада дуже багато для них зробила, і я дійсно тут відчувалася людиною, про як я вчора ми говорили, іноземка. Я відчувала себе все одно, що я живу тут, і за хтось за мене думає, хто за мене переживає. Як повідомив тамтешній уряд, пік епідемії коронавірусу у Чехії очікують у квітні. Проте, за словами Мар'яни, громадян тут максимально інформують і медики готові до викликів. На самому початку, я пам'ятаю, коли тільки почався цей коронавірус, так було сказано, що Чехія була приготовлена на 1000 місць в лікарні, але це було 2 тижні тому. Я думаю, що зараз все змінилося, я думаю, що покращилося, але чула інформацію, що всіх, які будуть легко хворіти, будуть зразу відправляти додому, а ті, хто будуть тяжче переносити, тоді вже будуть шукати місце в лікарнях. Так. Угу. Зараз у нас хворих більше, ніж 2000, не пам'ятаю, 2000 чимось 200, по-моєму, десь так було. Угу. Вони казали, що до кінця цього місяця чекають, що буде 3000, а до наступного місяця має бути набагато більше. Так що нас готують до гіршого. Ніхто не говорить, що це закінчиться і закінчиться скоро. Mm-hmm.